Вибухівка – не забавка. Про загрозу мін часів Другої світової війни та інших вибухонебезпечних предметів розповіли школярам рятувальники в Кропивницькому. Надзвичайники показали учням макети різних видів вибухівки та захисне спорядження, в якому працюють піротехніки. Крім теорії, відпрацювали логаритм дій під час евакуації з замінованої будівлі. Як малечу засвоїла нову інформацію, рятувальники перевірили за допомогою розважальної вікторини. Найкмітливіших відзначили символічними подарунками. ДСНС пояснили, такі лекції покликані навчити дітей правильному поводженню з вибухонебезпечними предметами і тим самим берегти їх від нещасних випадків.